Оця сумка називається дюгонь, або ламантін, або морська корова. Оцей називається кальмар, або сквід. І ті буї ми називаємо sunfish і moonfish, тому що вони схожі на sunfish – це мола-мола, вона така теж кругла, вона інколи вспливає на поверхню, а це називається moonfish, тому що він менший. Так от, сумка дюгонь – це сумка для довгих ласт, і я скажу більше, вона може вмістити 2 пари довгих ласт і 2 комплекти спорядження для фрідайверів. Тобто це сумка в тому числі для пари фрідайверів. Да? Для girlfriend і boyfriend, які люблять фрідайвінг, це ідеальна штука, тому що вони можуть обмежитися однією сумкою і їхати собі подорожувати. Щодо тревел фрідайвінгу, да? Ця сумка сконструйована так, щоб можна було зручно її вести на скутері. Або поставити в ноги, тому що в скутерах є отакий, така ніша внизу, або одягнути як рюкзак. І тут дуже важливо, ми вдосконалили оці стропи, і тепер їх можна регулювати як тут, так і знизу. Так? Отут є регулятор. Чому це корисно, чому це важливо? Тому що люди їздять на різних мопедах. І у деяких сумок, які є на ринку, так само є ці лямки, але в них немає цього регуляції. Тому... То були б такі запитання, а чим ваша сумка відрізняється від світових брендів, там Марес, Буша, Кресів? Чим вона? Якраз вона відрізняється, по-перше, деякими вдосконаленнями по дизайну. Це ці лямки, так само її також універсально можна носити отак, да? Як дафелбек, і тому тут у нас передбачено фіксація цих лямок от сюди. Ще чим відрізняється від інших брендів, це те, що ми хочемо бути десь посередині між так званим Sport Tube і сумкою для фрідайвінгу, для ласт. Тобто, що таке Sport Tube? Sport Tube – це така пластикова коробка, довга, це сумка, але зроблена як чемодан, як валіза, подорожня валіза. Каркасом. Жорстким каркасом, абсолютно. І це, ясна річ, не так практично, як сумка, тому що її не можна згорнути, вона не згибається, її дуже важко транспортувати, вона дорожча. І дорого коштує купувати авіаквитки для такого спортиву. Але чому її використовують? Тому що вона ідеально захищає ласти від пошкоджень, тому що вона має каркас. В нас ми вирішуємо цю проблему інакше. Ми вирішуємо проблему безпеки вашого спорядження через введення. Отут є 2-сантиметрова подушка з такої, як ти казав? Поліуретанова прокладка. Абсолютно. Оце таке розумне слово, я не знаю, як воно називається, але я знаю, як воно виглядає. Пенопропіленова. Пенопропілен. Супер. Отут 2 сантиметри. І ця сумка дуже... успішно виконує цю захисну функцію, вона захищає ласти. Тканина міцна, але теж її можна... Щільна, але її теж можна зігнути, скласти і покласти просто, наприклад, під лавочку там на вашому човні. І це не буде цей спорт-тюб, який лежатиме там якось дуже довго і великим. Ми любимо колір, ми любимо свято і любимо фестиваль, тому у нас різні кольори цієї сумки. Є рожева, є... світло-блакитна, і це теж, що цінують наші клієнти, тому що людям подобається виділятися, подобається прокидатися і бачити свою сумку, яка там, наприклад, жовтого кольору, і вона заряджає тебе позитивом. Це важливо. На ринку мало брендів, які пропонують різнокольорові сумки. Що по довжині? Довжина, є декілька моделей. Це теж бонус. Да. В нас є 100-сантиметрова, там метрова сумка, а є сумка 1,10 м. Давай подивимося, як це ласти 80 сантиметрів. І тут ще залишиться в них 30. У тебе велика калоша, велика... У мене є 2 пари ласт. Ось довга і тревел. Це ласти. Це розмір 47-48. Так, це сумка 100 см. Вона, бачите, що має запас, але якби вона була 100 см, то вона вмістить оці всі супердовгі четма мантра і С4. Так. І це теж зручно. Ще який бонус, оскільки ця сумка відкривається повністю, то люди використовують її як просто сумку для подорожей. Я знаю, мої друзі купили в мене сумку для довгих ласт, але потім
їдучи додому, летіли там, я знаю, одну людину, яка летіла в Канаду і просто взяла цю сумку, заповнила її своїми особистими речами, потім просто ти відкриваєш, зручно, універсальність. Да? Тобто оця універсальність, якою ми дуже тішимося, що люди використовують цю сумку не тільки як у фрідайвінгу, а й для інших речей. Тому що, знову ж таки, дбати про довкілля можна різними способами, а можна ще й дбати про нього як через зменшення кількості споживання. Да? Просто оскільки ми живемо в споживацькому суспільстві, то ми готові, ті, хто має гроші, купувати нові товари, одну сумку для фрідайвінгу, одну сумку для цього, одну сумку для цього, і потім в тебе 20 сумок вдома, і ти використовуєш кожну з них раз на рік. А якщо буде продукт універсальним, то я вірю в те, що це буде корисно для довкілля. Ще кілька моментів про цю сумку. Тут є хороші такі кишені, які розділяються. Люди кажуть, що це дуже класно, тому що, наприклад, у одного з наших конкурентів є просто один великий відділ, да, зовнішній. Тут є дві, сюди ми кладемо пляшку з водою, сюди, наприклад, камеру і так далі. Ну, в цілому, я думаю, що це все. Ще бонус, якого немає у інших. Яка... І всі люди дуже люблять, всі наші клієнти дуже люблять оцю молнію з 90-х. Пам'ятаєте, ці такі рюкзаки, портупеї через плече. І там були оці дуже великі пластикові зіпери. Чому це класно? По-перше, тому що пластикова молнія, вона не блискавка, вона не псується на морській воді, а все одно морська вода туди буде потрапляти. По-друге, оскільки вона велика, це такий, людям подобається цей дизайн, це така наша модель, наша впізнавана риса. Ще ми вдосконалили ці собачки для цієї блискавки і зробили отакі як це? Handles. Коротше, такі подовжені ручки. Не тільки для того, щоб поставити сюди свій бренд, що, звісно, тішить нашу душу, але для того, щоб це було зручно. Ти чіпляєшся так от цією рукою і ти відкриваєш цю велику ручку. Раніше оригінальний стандартний замок, тут просто якась така пластикова фінтіфлюшка, і вони часто ламалися, ми зробили отаку свою. Знову ж таки, два розміри, 100 см і 110 для будь-яких ласт. Можна пакувати дві пари ласт і два гідрокостюми, і два комплекти спорядження для фрідайвера сюди лягає. Я багато подорожував цими сумками. Всі ці авіаперевізники, які кидають їх отак куди завгодно. Ласти захищені. Ласти захищені 2-сантиметровим поліпропіленом з обох боків. Тут стіни так укріплені. Скажімо так, у всякому разі вони захищені більш, ніж в сумках світових брендів, де цієї прокладки немає, де просто чохол і все, нейлоновий. Той же Марес або Буше, який ти згадував, в них просто потужна тканина, але вона просто тканина. Я згадав, тому що це світові бренди, вони у всіх на слуху. Ми на них теж дивимося, тому що ми на них теж дивимося.